Порядка 70 людей блокировали движение на Киевской трассе. Это единственный способ, оставшийся в арсенале у людей, чтобы обратить внимание власти на свои проблемы. Жители Армашовки, по-старому Орджоникидзе, много лет не могут добиться распаевки земель, которые находятся на территории села. Проробили все життя, позбулися ніг, позбулися рук, а тепер на схилі літ вони не мають права навіть мати зернину у хаті і дати її курці. Людей вже допекло. Скрізь люди получають паї цей, на пай. А наші люди, як нищі, самі нищі, мабуть, люди в Ширяївському районі. Тому що так, на сьогоднішній день, щоб купити хоч тонну вугля, треба заплатити около 7 тисяч. Людина отримала на пай там 15-20 тисяч. Вона може дрова заготовити, вона може собі вугілля купити. А в нас дійшли до того, що вже посадки не розрішають сухостой збирати. В 1983 году МВД тогда еще Советского Союза забрало эти земли для обеспечения тюрем Одесской области и обязалось помогать крестьянам. С крушением империи вся помощь закончилась. Когда пошел процесс распаевки земель бывших колхозов и совхозов, то соседние два села получили землю, а Орджоникидзе, нынешняя Армашовка, нет. Земля до сих пор принадлежит колонии строгого режима, которая соседствует с селом. В позапрошлом году на сельхозземле начали работать представители некой частной агрофирмы, которые и собирают урожай. Нашлись люди, обробляють землю, вони оренду не оформляють, тому що виходить, що не положено, тому що государственне предприятие. Вони совмісне производство. Типа ми і ви работаємо, потім ділимо, що ми заробили, хто скільки вложив. Ну воно так не виходить. Ті, що обробляють землю, скільки виростили. Все прямо з поля фури грузять і увозять. На ток до нас зерно не поступає. Жители Армашовки обращались в разные инстанции, на уровне и района, и области, и даже Министерства юстиции. Однако внятных ответов на свои вопросы так и не получили. У нас тут документы по зверненню розпаювання землі. Ніхто на наше звернення не звертає уваги, і ми вийшли на мирну акцію. Люди требують розпаювати 1000 гектар сільхозземель для жителей Армашовки, а також рішити вопроси екології. Очисні сооруження на території пенітенціарного учреждения не работають. Сточні води текуть від колонії по самодільному земляному рву вниз по склону. Естественно, загрізняють окружающую среду. Жителі Армашовки настроєні серйозно. Вони обіцяють безстрочну акцію протеста на Киевской трассе, если проблемы с экологией и землей не будут решены в ближайшее время. Константин Гречаный, Григорий Евич, телеканал «Репортер».